поскладати. Да. Це ідеально середина. І тут парна кількість. Це передне парна. От. Взяли цю петельку. Взяли. Де вона? Ось є. І ось так починаємо по колу зліва направо. Перший ряд, як я вам і казала, краще робити лицьова виворітня. Лише задля того, щоб мати красивий крайчик. Ось такий. Бо коли кольори хоч як-небудь переплітаються, це дуже красиво. Це свого роду візерунок. І спинки вперед буде. А далі візерунок буде гладь. Дякую за вподобайки, друзі. Так, ось ми дійшли до пройми. Тут у нас 20 петель. Спина вище, ніж перед, через те, що тут у нас ще росток був пров'язаний. І так і має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ось 21 петля. Дивимося, що у нас тут. Тут у нас зміна візерунку. Ось ми отак от її прив'язуємо виворітньою. Тут виворітня лицевою. Тобто пир за візерунком прив'язуємо. Я вже не уявляю як собі, як це нарізати майстер-клас із цього. Тож, мабуть, просто буду на останній стрім давати посилання. Ось і все. Бо, як уявлю, скільки раз я перев'язувала, кожна нова ідея трошечки розпускалася, додавалася, розпускалася, додавалася, і це, ну, настільки муторно якось пояснювати чи вишукувати із кількагодинного стріма якісь там 3 хвилинки. Де воно там ілюструється і все таке. У мене ще такого настільки заплутаного майстер-класу ще не було. Я ще не уявляю, що мені з ним робити.